Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Листівки від душі». Продовжуємо малювати зимові листівочки, відпочивати, надихатися. Сьогодні нам знадобиться круглий пензлик, товстенький розмір, там, наприклад, напевно, це 8-й. Тут написано 4-й, але це не завжди. Потім нульовий пензлик круглий. І от така в мене гелева ручка, не знаю, подивимося. Також я беру звичайні фарби роса. Це я сама сформувала отакий в мене набір, але ми будемо більш за все користуватися якимось синіми фарбами. Мій улюблений кобальт бірюзовий, зелений і жовтими. Що ми будемо з вами малювати? Ми сьогодні будемо малювати плями, які потім перетворимо на дерева. І так, ці плями будуть перетікати одні в інші. Ми почнемо з нашого бірюзового кобальта, аби обов'язково беріть серветочку, щоб трошки промакувати пензлик. І в нас буде пляма бірюзова. Ось така. Це будуть дерева. Я взяла листівку, яка ви, напевне, її бачили в інтернеті. Тобто нічого такого сверх придуманого. Тут буде ще якась плямка. І, напевно, отут я ще візьму плямку. Далі я беру таку смарагдову. І також отут от поєдную дві ці плями. І додаю до цієї плямки. Зараз малюю так, як малюється, не знаю, чи доречно тут сказати слово навмання. Просто починаємо. Малюємо тут синім. Це наші зимові дерева. Просто плямки. Що б мені хотілося бачити, в мене плямки одна в одну перетікають. Вони торкаються одна одною і перетікають. Я йду по синім фарбам. Це в мене був яскравий блакитний, це в мене синій кобальт. І оцими малюнками малюю. Якщо у вас, наприклад, дві сині фарби, ви можете до них додавати або смарагдовий колір, або жовтий трішки, або фіолетовий. В залежності фіолетовий, це буде більш такий темний до червоного. І точно так же і тут в мене якісь будуть дерева. Цей верхній ряд в мене буде находити вверх. Тобто будь-які плями. Зараз я йду отут, от, і верхніми частинками буду находити на верхні дерева. Я імпровізую зараз. Це в мене початок. Викладу, і потім вже будемо більш якусь цікавинку таку знаходити. Тобто наша задача малювати плями, але щоб між ними був якийсь зазор. Ці плями в мене можуть бути, бачите, такі конусоподібні. Можливо, у вас вони будуть більш округлі. Тобто шукайте свою якусь таку плямку. Бірюзовий кобальт я змішую з смарагдовим, синім. І от роблю щось ще. І ці плямки в мене одна до одної перетинаються. Можна отут ще якусь намалювати. Бачите, тут вже підсихає, і вона не розповзається фарба по фарбі. Ще беру яскравий блакитний і десь тут, напевне, також зроблю плямку. Тут, бачите, більш мокреньке, вона розтікається, в мене немає чітких країв. І я її веду вниз, потекла.
Я думала, що ми почнемо, і це в нас буде якийсь малюнок, але так як в мене ескізу немає, і я довіряю тому, що малюється, от така в мене виходить штука. Просто малюємо. Яку б сюди ще фарбу додати? Можна спробувати додати трішки фіолетового, нам буде затемнення. Я спробую, але не знаю, чи додам. От до цієї плями, що в мене є, я додам фіолетового. Бачите, вона така затемнила. І спробую, так як тут затемнення, от тут от трішечки, або от тут от, от намалювати цю плямку. Взагалі можна і на цьому завершити. Я ще візьму тоненький пензлик. І я, напевне, там, де в мене достатньо водички, яскраво-блакитну, я потицяю ще, щоб воно порозпливалося. Тобто, я зараз, бачите, якісь такі штуки. Я не знаю, чи треба це робити, чи ні. Зараз ми перевіримо. Смарагдову додаю фарбу. Тут трішечки пройдуся. Тут. Ось такі плямки. Що наша задача? Ми просто не боїмося і в одному дусі робимо якісь плямки. Це я вже, знаєте, от малюю і думаю, чого це воно так малюється. Я рада, що я почала це малювати, бо я постійно відкладала наші малювання і хоч, ну, це не дуже. Тут вже, бачите, загусло, я вже не можу поставити плямку, тому я отак от намалювала такий бичок у цього дерева чи щось там. Дивіться, на цьому взагалі, от як листівка, ви можете її навіть і закінчити і отаку подарувати. Така в нас буде абстракція. Можна трішечки на... Не подобаються мені ці крапельки, зараз ми їх іншим пензликом спробую. О, оці більш кругленькі, мені подобаються. Ці були якісь. Витру стол одразу. Ось такі в нас ляпки. Так, а що можна зробити цим золотим гелевою ручкою? Я торкаюся пальчиком, щоб воно все було висохше. Воно потихеньку сохне. Отут в мене ще вологе. І можна цією гелевою ручкою намалювати стовбури цих дерев. Отут вже цікаво, де вони в нас будуть стояти. Де в нас буде земля, де в нас буде їх опора. От я малюю так. Взагалі, з будь-яких плям можна щось цікавеньке зробити. Отут в мене трішки вологе. І отак ви собі малюєте. Якщо у вас немає золотої гелевої ручки, підійде будь-яка кулькова ручка. Це може бути чорна, може бути синя. Ну, червона, зелена, напевне, ні. Якщо у вас є лайнер, або ви його зовете лінер, звете, називаєте, то його також можна взяти. І отак помалювати дерева. Ну, що вам сказати? Для початку, для першої листівки, яку я прямо зараз і викладу, у нас сьогодні 20 січня, мені здається, що це норм. І почнемо. Тут в мене дуже волога плямка, але я спробую. Ну, хорошо, лайнер малює. Мені подобається. Це фірма Santi. Gold Pen він називається. Можете собі такий подивитися. Він трішки товщий, ніж там в них декілька є. Я просто не бачу. Ну, мені подобається, як він малює, тому я одразу вам і сказала, що це таке. Він недорогий. Ця гелева ручка, кулька недорога.
Вона десь до 30 гривень може коштувати. Просто походіть по канцтоварам, повинно десь бути. Зараз багато крамниць. Розмір паперу в мене невеликий, він менший, ніж А6. Тобто приблизно отут він сантиметрів 8 і по висоті десь 12. Це я так приблизно вам кажу. І от так в нас вийшли дерева. Ви могли малювати не так, як в мене один до одного, да? Дерева. Ви могли якось по-іншому розташувати. Можливо, у вас між ними більше місця. Дивіться. Зараз ми робимо так, куди нас веде рука, ми їй дозволяємо. Дуже раджу саме зараз використовувати ці кольори, але дивіться по собі, можливо, вам захочеться щось жовте, щось червоне. Дозволяйте собі в тому кольорі зробити, який вам хочеться. Да? Не обов'язково це буде синьо-зелений, це може бути щось інше. Просто подивіться, може бути просто фіолетово, може там чи жовто-помаранчевий. Подивіться, як вам виходить. Ну що, знімаю малярну стрічку. Я задоволена, що я почала, тому що початок – це найважче. Цю листівочку можна використовувати як закладинку для книжки. Ви можете її комусь подарувати. У нас буде і День Святого Миколая скоро, і взагалі початок лютого. І якось хочеться підтримати зиму. Я тут пишу 20-те, 01-е, 24-те. І обов'язково розпис. Ну що, ми молодці. У нас всього лише 12 хвилин, а вийшла така краса. Пишіть, як вам сподобалось, не сподобалося, або що ви хочете ще от, може, таких плямок нам побільше зробити, може, щось таке медитативне нам більше зробити, щоб плямки перетікалися в плямки, будуть вони. Дякую, що дивилися. Гарного дня!